Володимир Кличко – найкращий боксер року. Про це оголосили у Будапешті на 26-му конгресі Всесвітньої боксерської організації. Українець не прибув на нагородження до угорської столиці, адже саме в цей час готується до поєдинку проти росіянина Олександра Повєткіна. Цей бій відбудеться 5 жовтня в Москві. Цього року Володимир Кличко виходив на ринг лише одного разу. 4 травня він у 6-му раунді технічним нокаутом суперника завершив поєдинок проти італійця Франческо П'янетти і таким чином відстояв свої чемпіонські пояси відразу за чотирма версіями. Чемпіонське звання за версією WBC брата Володимира Віталія Кличка. Загалом на професійному ринзі Кличко-молодший провів 63 поєдинки, з яких виграв 60.